почуємо Івана Раєв'єва, полковник ЗСУ, речник Запорізької обласної військової адміністрації. З нами на зв'язку. Слава Україні! Героям слава! Яка зараз ситуація на Запоріжжі? От я ж тільки що зазначила, не знаю, чули ви, не чули, кажуть, що на Запоріжжі росіяни готують атаки, обстрілюється місто днями. Теж це було відомо. Станом на цю хвилину, що важливого? Зараз на цю хвилину йдуть бої «Гуляй-поля». Зранку, ви всі знаєте, що ранок почався не дуже. Запоріжжі прилетіло на одне з підприємств з міста, прилетіло дві ракети, внаслідок чого була ушкоджена інфраструктура цього підприємства. Хочу сказати, що є дуже багато підприємств саме в місті Запоріжжі, які не працюють. Вони пусті, там тільки охорона є. І саме в даному випадку на цьому підприємстві, воно давно вже не працює, загинув один громадянин. От так почався у нас ранок в Запоріжжі. Ну, третя ракета там розірвалась, наскільки мені відомо, правда? Не зрозумів. Третя ракета розірвалась, ви кажете, що дві прилетіло, а відомо, що так, третя... Так, дві прилетіло, одна ракета не долетіла, вона розірвалася в повітрі. Так говорять наші спеціалісти, от, тобто вона не долетіла, але було всього три запуски. Така ситуація. Окрім того, я хочу сказати, що два дні працював в обстріляних населених пунктах, саме був в Кам'янському населеному пункті. Декілька днів тому ворог також обстрілював це місце, і взагалі з початком агресії десь, ну, з того часу це місто, воно практично зруйноване, там практично нічого не залишилося з одної сторони. От. І є люди, які не мають можливості виїхати звідти, їм просто немає куди їхати, це в основному пожилі люди, вони залишаються там. І винуждені під обстрілами саджати в огороді. І пару днів тому туди прилетіло також і три громадянина загинуло. Серед них також був хлопець 2005 року народження. Вчора ми були там і спілкувалися також з людьми, і то вони розповідають, що Пасха в них пройшла весь дуже неспокійно. Також їх дуже сильно обстрілювали, дуже багато населення, домівок, які ще були з цілі, горіли. От така ситуація. Не тільки по Гуляй, по Кам'янському, а по і решта, як і окупованої території, яка знаходиться під контролем російських військ, вони також обстрілюють і роблять картинку для своїх російських ЗМІ, так і території, яка підконтрольна нам. Але ж ми прекрасно розуміємо, що запорізькі військові готові українські захищати свою територію, всі гідно тримають оборону, правда ж? Наші військовослужбовці все можливе і неможливе роблять для того, щоб забрати кожен клаптик нашої землі Запорізького краю. Я хочу зазначити, що сили оборони постійно повідомляють про знешкоджену техніку противника, про їхній особовий склад. Так, в принципі, за вчорашню добу було знешкоджено їхній літак Су-34, було знешкоджено їхні два танки, багато одиниць їхніх броньованої техніки. І окрім того, пару днів тому було знешкоджено їхніх три літака, гелікоптера. К-52, дві одиниці і один Мі-8. Тобто наші військовослужбовці дають гідну відсіч на цьому напрямку. Дякую вам за оперативну інформацію. З нами на зв'язку був Іван Раєв'єв, полковник ЗСУ, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Слава Україні! Бережіть себе, віримо в наше військо і чекаємо нашої української перемоги.